учні та вчителі Смілянського центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів ніколи не стоять на місці. Вони постійно розвиваються та йдуть в ногу з часом. Саме тому випускники цього навчального закладу – це талановиті професіонали своєї справи. Я хотів би продемонструвати невеличку виставку, яку ось зараз наші учні поставили у фоє нашого навчального закладу. Наш навчальний заклад – це центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів. Цей центр об'єднав у собі історію 4 професійно-технічних училищ. Залізничне училище, 11-го на Машбуді, будівельного училища номер 12 і технічного училища номер 5. На сьогоднішній день ми готуємо спеціалістів, які фактично охоплюють всі ті професійні напрямки всіх 4 училищ. Це і верстатник широкого профілю, це кухар-кондитер, це слюсар-ремонтник, це електрогазозварник, будівельники, муляри, штукатури, це кондитери. Тобто весь той спектр робітничих професій, який буде необхідний після того, як наша країна відсвяткує свою перемогу. Я хотів би зробити акцент на тому, що ми готуємо наше майбутнє. Майбутні наші діти, які своїми руками будуть відбудовувати нашу державу. Це і є основним завданням нашого навчального закладу. Учні закладу – дуже різносторонні особистості. Вони не лише вивчають технічну специфіку обраних ними професій, а й цікавляться творчістю. Тож і цього разу вчителі разом з вихованцями не залишились осторонь. На базі навчального закладу відбувся творчий вечір у колі смілянської письменниці Лілії Блискавиці. Захід був проведений з нагоди Міжнародного дня рідної мови та 80-річчя з дня народження письменника Василя П'ятуна Діброви. Що таке Україна, коли є письменник? Письменник, він мову втилює в життя, робить її колоритною, різнобарною, хоча багато фольклорної мови, звідки письменники черпає також своє натхнення. І пише тоді книги, а ми читаємо. І дивимося, можливо, і дивуємося, ти диви, яка я не знав, що як можемо українською мовою сказати. А ти диви, яка вона гарна, співуча, в піснях яка вона. І не можна намилуватися, не можна нею не захоплюватися, тому що наших знаних письменників, як Тараса Григоровича Шевченка, найбільше пам'ятників у світі. У нас таких багато письменників. І такими ж письменниками славиться і наша Смілянщина. І сьогодні я б хотіла згадати нашого Василя Івановича П'ятуна Діброви. Якщо його 19 лютого виповнилося б 80 років, але він не прожив до 66 навіть. Але він залишив після себе чудові книги, які сьогодні є на вашій виставці. А ми продовжуємо його справу, тому що ми вели разом «Клекіт» і випустили книги «Клекіт» 3 з Василем Івановичем, а 4-ту я вже особисто сама. І ще дитячу збірку «Скринька» літературна, де друкуються твори наших дітей-підлітків. Пані Лілія була особисто знайома з відомим письменником Василем Івановичем, тому вона знає багато цікавої інформації та життєвих історій, якими поділилася із учнями та вчителями закладу. Мову треба ширити, де б ми не були. Поїде хтось десь навчатися, приїжджає вже цвенькає на російське. А чому? Ти попробуй з ними поговорити українською. Всі російську знають, а українську важче вивчити, мабуть, да? Ми можемо їхню вивчити, а вони нашу й досі не можуть вивчити. Хоча в нас було багато російських шкіл у Смілі, було. А я завжди ставила питання, а чому ж там немає українських шкіл? А в нас ще казали, мало, мало. Я пам'ятаю, як ми з Василем Івановичем виступили, казали, що значить мало, їх взагалі позакривають. Ну ось так, і доволі був такий критий, різкий, талановитий і взірець нашого натхнення. В свій час він був в Оратанії, таке літоб'єднання також. І що саме цікаве, чого ми саме пишаємося Василем Івановичем тут, у вашій прекрасній аудиторії, тому що саме тут він починав свою трудову діяльність з самого початку, з самих витоків, коли утворилося ваш заклад учбовий. Він перейшов з радіозаводу Василь Іванович і вже тут викладав фрезерування, був майстром. От так. І до самої пенсії, скільки він був, він тут пропрацював. Тобто він віддав все своє життя, можливо, хтось його пам'ятає з викладачів. Але ж чим ще визначний Василь Іванович, він був знайомий з самим Василем Симоненком, чим ми пишалися і неодноразово виступали тут в училищі в актовому залі, і він розповідав за нього, за його знайомство і все. Василь Іванович сам з Мельниківки, Смілянського району.
Там прекрасна є чудова церква дерев'яна, яка й досі збереглася. Я пам'ятаю, Вовківка, Володимирівка, всі їздили туди Пасху святити. Я до чого скоро жив Пасху, ми рані в цьому році. От. І каже, але ж батьки мене не розуміли. Так, я працював фрезерування, викладав все. Ну, це робота. А те, що я писав, батьки не розуміли з села. Ну що це? Вони кажуть, ось як яму викупати, а це вони розуміють, що це робота. А писати віршики, це для них була не робота. Він дуже ображався на них. Директор Центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів поділився своєю творчістю з присутніми. Виявилося, що він також любить писати вірші і вже навіть видав першу збірку. Тож, маючи чудову нагоду, продекламував один із своїх творів. Є такий міф, що письменники і поети всі свої вірші і твори пам'ятають на пам'ять. Чому це міф? Тому що коли людина пише, як я це відчував, то таке враження, що рука записує задиктовані зверху рядочки. І іноді читаєш потім після того, що написав, і дивуєшся, я це зробив чи ні. Багато віршів я присвячував своїй малій батьківщині і Україні. От зараз я хотів би зачитати те, що я вкладував у рядочки, те, що відчував. Для кожного батьківщина – це єдиний синій птах. Вірить в це кожна дитина, знають люди і в літах. Вберегти її нам треба від розпуки, тліну, зла, щоб блакить рідного неба нечисть знищить не змогла. Воля, віра, пісня, мова – все це є для нас святе. Тож полишимо розмови, що без справи – то пусте. Батьки знають щастя й горе, піт і сльози не в словах, але те, що було вчора, хай залишиться в піснях. З гордим поглядом орлиним ми будуємо майбуття, що вжили родом єдиним – батько, мати і дитя. Лілія Блискавиця також зачитала власні твори, а в кінці заходу подарувала присутнім свої творчі надбання з особистими автографами. Усі отримали чудові емоції від творчого вечора, а згадка про це залишиться у пам'яті кожного надовго.